Чергова новація в Міністерстві юстиції. Оновлення державного реєстру актів цивільного стану. Там наразі вже є 120 мільйонів записів. Цифра вражає насправді, тому що це оцифровані дані з тих паперових реєстрів, які містилися по всіх РАЦах на території України. Ще з довоєнних часів і таке інше. Надзвичайно зручно, актуально і правильно, так, для того, щоб бути інформативними і мобільними, і якісно надавати послугу. З часом виникла необхідність співпраці різних державних органів, тому реєстр довелося оновити. Тепер разом над документами працюють Державна міграційна фінансова служба, Національне антикорупційне управління, податкова та інші структури. Завдяки новій версії реєстру є можливість через портал «Дія» забезпечити реалізацію експериментального проєкту «Е-малятко». І це не єдині нововведення. Можу навести такий приклад, що у закладку «Документ, що посвідчує особу» було нещодавно додано паспорт громадянина для виїзду за кордон. Для чого це потрібно? Якщо, наприклад, у громадянина відсутній внутрішній паспорт, він виїхав за кордон, у нього є закордонний паспорт, але у нього є необхідність отримати копію свого якогось свідоцтва про народження, про шлюб там, або щось інше, якусь довідку, то він вже може подавати цей закордонний паспорт і отримувати абсолютно спокійно і легально таку послугу.